Плогери розділились на дві команди і побігли назустріч один одному, прибираючи територію біля Тернопільського ставу. Олег Володимир долучився до акції разом з собакою Броком. Чоловік каже, вирішив взяти участь у заході, бо так вдається поєднати фізичну активність та потурбуватися про довкілля. Ми підписались позбирати трохи наше озеро почистити, позбирати сміття. Новий фітнес-тренд поширився зі Швеції. Його започаткував Ерік Ахельстром. Основне завдання під час бігу – зібрати більше сміття. Плогінг вимагає активних рухів, тому таке заняття набагато ефективніше, ніж простий біг, розповідає організатор акції в Тернополі Роман Задорожний. Він запропонував і мені долучитись до забігу. Є в світі навіть вже спеціальні трекери, фітнес-трекери, які прораховують саме оцей тип бігу, який поєднується ніби біг під тупцем, скажімо так. І воно там витрачається десь майже в півтора рази більше калорій. Ми вирішили спробувати, як воно. Багато хто з нас в різноманітних акціях просто був екологом, прибирав сміття чи в Тернополі, чи на Дністрі. Усю дистанцію я подолати не зміг. Пробіг відрізок з екоактивісткою Ольгою Лолою. Ми бігли близько 5 кілометрів за цю дистанцію, зібрали, напевно, більше 10 пакетів сміття. Звичайно, брудно, але, думаємо, якщо такі пробіжки зробимо регулярними, то, відповідно, територія наша буде чистіша. За годину акції усі плогери зібрали 50 екопакетів зі сміттям. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини.